Ви дивитесь Prime Time. З вами я, Мирослава Гонгадзе. З часу вторгнення Росії в Україну, захоплення Криму та розв'язання війни на Донбасі Сполучені Штати взяли на себе лідерство у дипломатичному захисті України у світі. Наклавши санкцію на Росію і спонукавши до цього Європу, адміністрація у Білому домі продовжує наполягати на дипломатичному вирішенні кризи. Водночас у Пентагоні та Конгресі вважають, що дипломатії недостатньо. Треба оснащувати Україну військово і реформувати армію та тренувати українських вояків. Евелін Фаркас була однією з тих у Пентагоні, хто виступав за надання Україні захисної зброї. Високопосадовець, яка в кінці минулого року пішла у відставку, на відміну від багатьох в адміністрації, переконана, озброєння України змусить Росію переглянути свою агресивну політику у регіоні. Евелін Фаркас каже, джавеліни Україні треба було давати ще 2 роки тому. Мінські угоди недосконалі, бо не передбачають послідовності дій сторін. А Крим Україна може повернути лише тоді, коли в Кремлі зміниться влада. Евелін Фаркас, гість програми Prime Time. Дякую, пані Фаркас, за це інтерв'ю. Я б хотіла почати з обговорення рішення американського уряду посилити підрозділи НАТО в Східній Європі. Чому це рішення забрало так багато часу? І що було поштовхом до цього рішення саме зараз? Я вважаю, що це, очевидно, новий бюджетний запит. Зараз період, коли президент насправді має можливість залишити по собі спадщину. Це, можливо, остання нагода, коли його рішення має вагоме значення. Він глибоко переконаний у необхідності захистити Україну, український суверенітет, а також у необхідності підтримати цілий Північно-Атлантичний альянс. Бо йдеться не лише про Україну. Метою є зміцнення можливостей НАТО. Це і навчання, і оснащення, і те, що ви згадали. Відрядження у східну частину НАТО, нової бригади на ротаційній основі. Але усе це спрямовано на стримування Росії. Це позиція нашого президента. Він налаштований серйозно і збільшує видатки на цю справу в 4 рази. І ротація підрозділів також дуже вагома. Хіба це не треба було зробити ще 2 роки тому, коли війна почалася в Україні, чи, можливо, ще й раніше, коли почалась війна в Грузії? На Росію довго дивились як на партнера, і ніхто не думав про стратегічні питання? Думаю, що ви, на жаль, маєте рацію. Але реалії полягали у тому, що більшість країн НАТО не розглядали Росію як загрозу для себе. Хоча країни Балтії завжди висловлювали стурбованість намірами Росії. У 90-х роках боєздатність Росії була досить низькою. Отже, навіть якщо росіяни мали якісь негативні наміри щодо країн НАТО, ті загрози були невеликими, бо Росія не мала військової сили. А із зростанням військових можливостей Росії зростала важливість питання про наміри росіян. До 2008 року ми не мали переконливих ознак про наміри Росії. І навіть у 2008-му, через те, як війна в Грузії почалася. Тоді багато хто звинувачував у початку війни Грузію. Отже, після того, що сталося в Грузії, західні країни розглядали ті події не як напрямок закордонної політики Кремля, а як епізод протистояння Кремля з Саакашвілі. Чи не заплющували вони просто очі, уникаючи проблем? Гадаю, що це несправедливо. Вони би хотіли вирішувати проблему, якби вони її розуміли. Думаю, просто такого розуміння не було. Навіть з огляду на те, що російські війська вже були в Молдові, а також з дозволу вірменського уряду в Гюрмі. І також в окупованій Абхазії. Так, точно. Але багато західних країн насправді прагнули до співпраці з Росією. Оскільки після завершення холодної війни і на тлі пожвавлення активності ОБСЄ, вони заявляли, що хочуть бачити Європу цілісною, вільною і мирною. І це включало також Росію, яка вже була в ОБСЄ. Залучати її в НАТО ще не були готові і самі росіяни. Проте була ідея співпраці з Росією.
Після спроби незаконної анексії Криму та боїв на Донбасі, більшість країн і багато людей одразу ж зрозуміли, в чому саме полягала нова закордонна політика Росії. І сам Путін відверто заявив про свої погляди. Тим не менше, для НАТО потрібно було немало часу, щоб переглянути свою політику стосовно Росії, навіть після окупації Криму. І попри це, деякі країни досі вважають, що заяви про стурбованість є найкращим вирішенням проблеми, щоб не антагонізувати Росію. Чи ви погоджуєтесь і чому, думаєте, так відбувається? Це правда, що побоювання спровокувати Росію існують. І далі існує бажання співпрацювати з Росією, яке часом, на мою думку, переважає раціональне розуміння того, на що росіяни здатні. Ми, на жаль, це бачимо у всьому світі. Часом росіяни здатні на співпрацю. У випадку Ірану, наприклад, коли вони вважали, що це в інтересах їхньої національної безпеки. Якщо розуміти, що вони вважають своїми національними інтересами, то можна з'ясувати, чи підуть вони на співпрацю. Але щодо України, коли подивитися, що вони роблять з Мінськом, то важко собі уявити, як вони можуть піти на добровільну співпрацю, якщо ми не знайдемо важіль. І санкції зараз є найважливішим важелем щодо Росії. Отже, я вважаю, що це питання кращого розуміння Росії і питання часу. Ви були на посаді в час, коли відбувалася окупація Криму і коли Росія взялась за Східну Україну. Що ви радили робити американським керівникам і, зокрема, президентові Обамі? Я, на жаль, ніколи не розмовляла з президентом Обамою, але у порадах своєму керівництву я пояснювала, що це частина дій за певним шаблоном, що це не був надзвичайний крок. Ми бачили нову закордонну політику, яка однозначно постала після повернення Путіна на президентську посаду 2012 року. Насамперед, він був рішуче налаштований зберегти свою посаду в Кремлі. І друге, показати, що Росія є потугою, рівною з Заходом і Сполученими Штатами. А це означало протидію нам. Також, що Путін збирався боротися із кольоровими революціями. Я також говорила про наміри переписування міжнародних законів, що Путін збирався контролювати периферію в Східній Європі та у Центральній Азії. Ми знали, що якби були серйозні кроки щодо вступу України в НАТО, то це могло спровокувати різку реакцію Москви. Можливо, Росія спровокувала втеча Януковича з країни? Втеча Януковича з країни? Вони втратили контроль? Можливо, роздратувала і Путіна, бо він вважав, що повинен щось зробити. Можливо, є якісь пояснення словам Путіна, який сказав, що боявся, що НАТО контролюватиме порти в Криму. Можливо, це правда, що він хотів зберегти контроль над військовими об'єктами і над доступом до Чорного моря. Але це ж було незаконно. І суперечило міжнародним нормам і договорам. Отже, ви бачили, що щось відбувається. Росія змінилася, політика ставала більш агресивною. Що ви радили тоді? Надати Україні більше військової підтримки, включно зі зброєю США, чи, можливо, ви радили йти на дипломатичне рішення? Насправді і перше, і друге, бо причиною для військового зміцнення партнера є посилення позиції цього партнера за столом переговорів. Усі в адміністрації були зацікавлені у мирному вирішенні, у дипломатичному розв'язанні кризи. Але ми розуміли, що для успіху дипломатії необхідно було, щоб наш партнер Петро Порошенко мав достатньо сили за тим столом. А це означало, що йому потрібно було мати якнайміцнішу армію, щоб з одного боку це не розпалювало конфлікт. І ми в цьому не були зацікавлені. Натомість ми хотіли, щоб Україна могла тримати оборону. Але українська влада просила багато разів надати більшу підтримку і, зокрема, допомогу зброєю, включно з летальною. Також Конгрес схвалив чимало постанов з рекомендацією допомогти Україні, зокрема, зброєю. Чому це не було зроблено? Знову ж таки, кожне питання про надання Україні летальної оборонної допомоги, а лише таку допомогу ми розглядали кожного разу у контексті того, що відбувалося за столом переговорів. Отже, кожного разу в адміністрації вважали, що це не треба робити, або що то був невідповідний час. Але серед нас були і ті, хто не вважав, що надання Україні оборонної зброї, а саме антитанкової зброї,
викликало би якусь відповідь з боку росіян. Це вплинуло би на їхні розрахунки, що важливо. Але, на мій погляд, надання такої зброї і, зокрема, джавелінів, не підштовхнуло би росіян на ескалацію конфлікту. Ви вважаєте, що це би допомогло українській армії? Так, допомогло би. Якщо б українські військові могли підбити російський танк з відстані, це би змусило росіян зупинитися і подумати. Я б хотіла повернутися до питання НАТО. Ви згадали про міркування, про те, що якби Україна пішла на зближення з НАТО, то Росія стала б більш агресивною. НАТО зараз розширюється, і Україна просить про можливість членства в майбутньому. Грузія просить про членство вже зараз. Вже зараз сказано, що Чорногорія може стати членом НАТО. Як ви дивитесь на цей процес розширення? Насамперед, я хочу сказати, що я в захопленні від вступу Чорногорії в НАТО, бо вони працювали над цим дуже активно. Я вважаю, це чудовий знак для країн, які зацікавлені вступити в НАТО, і конкретно для Грузії, про яку ви згадали. Це означає, що двері відчинені, що члени НАТО готові вітати нових членів. Якщо ви подивитеся далі, ніж Балкани, 20% території Грузії перебувають під окупацією. Ми не можемо це ігнорувати. Але, можливо, є спосіб це обійти, оскільки я вважаю, що грузини зробили багато, щоб здобути право на членство в НАТО. Тобто вони здійснили чимало реформ і політичних, і в новому Міністерстві оборони. Вони воювали разом зі Сполученими Штатами і з НАТО в Афганістані. Вони другі за кількістю наданих військ. Вони воювали без застережень. Те, що надали вони у перерахунку на душу населення, перевищує те, що зробили деякі наші союзники в НАТО. Я вважаю, що визнанням їхньої відданості було би надання їй можливості просунутися в набутті членства. Власне, грузини хочуть просити про членство вже зараз на саміті у Варшаві. Міністр оборони і президент Грузії сказали мені, що вони хочуть стати членами НАТО вже зараз. На жаль, я не бачу в НАТО, на Заході і, відверто кажучи, в нашій столиці готовності до цього. Я вважаю великим досягненням вступ Чорногорії. Я би радила бути терплячими. Тож, що ж з приводу України? Ми говоримо про найближче майбутнє, через скільки років. Я розумію, що це важко передбачити, але за теперішнього розвитку подій. Якщо не звертати увагу на політичні проблеми, країні треба зробити дуже багато, щоб стати готовою до членства в НАТО. Я згадала, що зробила Чорногорія. Для Чорногорії це було легше, бо військо в них невелике. Більшість їхньої роботи полягала в тому, щоб армія стала ще меншою і більш рухливою, з незалежним устаткуванням тощо. Україна – велика країна з великою армією, яка зараз воює. Реформа Міністерства оборони потребуватиме великої роботи, щоб стати більш прозорою і підзвітною. Ви також знаєте, що Україна назагал має багато проблем з корупцією і верховенством права. Це робота, над якою Грузія працює з часу революції Троянд. Україні ще треба зробити багато перед тим, як українці зможуть серйозними підставами підняти руку і сказати, що вони хочуть бути частиною НАТО. Отже, які в Україні зараз проблеми, коли йдеться про зв'язки з Європою, Заходом і з НАТО? Окрім корупції, які, на вашу думку, головні питання, в яких Україна повинна працювати, щоб стати нормальною, демократичною країною? Я знову думаю про корупцію, схвалення законів для викорінення корупції. Необхідно, щоб система судочинства працювала і притягала людей до відповідальності. Це не моя спеціальність, але я розумію, що проти представників старого режиму не були висунуті обвинувачення. Також є чимало грошей, які український уряд повинен забрати і повернути. Я розумію, що вони досі не в Україні. Але ключовим є відновлення довіри до системи і покарання за вже скоєні злочини. Щодо реформи оборонної галузі, окрім зміни систем закупівель, необхідно також змінити радянський спосіб ведення бойових дій. І ми вже це робимо, допомагаючи з навчанням військових. Отже, модернізація, прозорість,
антикорупційні дії. Скільки ще США готові підтримувати Україну? Чи є якась межа? Україна завжди потрапляє у кризи і просить допомоги. Це постійно повторюється. Чи може настати час, коли США скажуть: «Це все, ми більше нічого не можемо зробити»? Чи може це взагалі статися? Я думаю, що єдине, коли США могли би заявити, що не можуть допомогти, це якби український уряд більше не бажав просуватися демократичним шляхом, який обрав народ. А я такого не передбачаю. Отже, я б сказала, Сполучені Штати, цей президент, наступний президент будуть твердо підтримувати Україну. А від українського керівництва і українського народу, який вимагає від своїх лідерів, залежить виконання законів і втілення змін, культурних змін, які повинні відбутися в Україні. Є чимало проблем росту, це болісний процес. Але допоки процес відбуватиметься, навіть якщо він виглядає неприємно, навіть коли є моменти, коли люди втрачають оптимізм, поки нема застою, поки ви не застрягли в старих механізмах, я відчуваю оптимізм, бо я знаю, що є справжні реформатори. І попри це, дуже часто українці вважають, що великі потуги, включно з Росією і США, домовляються у них за спиною. Особливо зараз, коли Росія почала бомбардування в Сирії, і США були змушені йти на домовленості. Чи мають підстави такі побоювання? Ні. Від самого початку помічниця держсекретаря Нюланд сказала: ми ніколи не будемо говорити про них без них. Але ж вона це зробила, вона поїхала на розмову з Сурковим. Але різниця в тому, що і до тієї зустрічі, і після вона розмовлятиме з українцями і здійснюватиме координацію. Наш уряд ніколи не буде укладати домовленостей поза спиною українського уряду в Києві. Я вважаю, що ми робимо майже усе можливе, підтримуючи Україну. Повернення до Ялти неможливе. Повернімося до міжнародних переговорів і до Мінських угод. Експерти і політики кажуть про необхідність їх виконання, але це не відбувається. Конкретно Росія не виконує домовленості. Чи, на вашу думку, Мінськ має взагалі сенс? Чи можуть такі угоди спрацювати? Мінські угоди мають вади, і це недосконалі угоди. Я вважаю, що проблема у відсутності домовленості про порядок виконання. Бо є список, який має виконати український уряд, і є список, який має виконати російський уряд. Але хто виконує перший? Що відбуватиметься спочатку? Це питання не розв'язане. Ми бачимо чимало уваги щодо того, що мають зробити українці. І схвалення законів про надання автономних прав Донбасу, і дозволити там провести вибори. Але як можна проводити вибори, якщо там залишаються російські військові, російське устаткування, і сепаратисти поводяться так, ніби вони контролюють ті території? Власне, так воно і є. Отже, порядок виконання угоди повинен брати це до уваги. Ви не можете проводити вибори на незвільнених територіях. Це те, що я вважаю ключовою слабкістю Мінська. Але з іншого боку, я віддаю належне насамперед канцлеру Меркель і президенту Оланду за їхню роботу з цією угодою. Бо принаймні є щось. Ми усі згодні із засадничими домовленостями в Мінську. Чи, на вашу думку, їх треба переглядати? Чи повинні Сполучені Штати і Захід вимагати проведення виборів на Донбасі? Міністри закордонних справ Франції та Німеччини були у Києві, і вони знову говорили про потребу провести вибори. Президент Обама розмовляв з Путіним і сказав, що Україна повинна провести вибори. Я вважаю, що на певному етапі вибори будуть потрібні. Я б водночас застерегла, бо коли провести вибори зарано і не за відповідних умов, то ситуація може погіршитися. Міжнародна спільнота має такий досвід з виборами. Часом вони заморожують ситуацію, наприклад, з націоналістичними силами. На жаль, ми таке побачили у Боснії. І, звичайно ж, якщо їх проводити не у вільних умовах, коли люди залякані, коли вони не мають належної інформації, або коли кандидати не мають можливості вести кампанію на рівні з тими, хто при владі. В таких умовах справжні вибори неможливі. Тоді що міжнародна спільнота має зробити зараз? Переглянути договір? Змінити? Що вони повинні зробити, щоб насправді цей договір запрацював? Якщо ми зможемо переконати український уряд піти на політичні зміни, можливо, Порошенко не зможе погодитися на конституційні зміни, які повинна затверджувати Верховна Рада. Але, можливо, він погодився би на вибори за умов, що росіяни виведуть свої сили.
Але тоді ОБСЄ повинно буде мати право там спостерігати і підтвердити виведення військ. Знову таки, чимало суперечок точиться довкола майбутнього Криму. Звідки ми чуємо про порушення прав людини? Нові проблеми постають щодня. Як ви бачите взагалі майбутнє Криму? Я стурбована Кримом, бо це дуже коштовний для російського уряду, якщо можна так сказати, проект. Насправді це серйозна справа, і люди в Криму страждають з огляду на багато різних причин – економічних, політичних тощо. Російському уряду це вторгнення і окупація коштують багато грошей. Вони шукають можливостей зменшити витрати. Мене хвилює перспектива того, на які кроки вони можуть піти, щоб зменшити витрати. Тому мене хвилює, на які кроки вони готові піти, щоб здобути краще сполучення з Кримом. Я стежу за тим, що відбувається на Південному Сході. І деякі мої українські джерела вважають, що росіяни можуть спробувати захопити додаткові території, щоб отримати вихід на Крим суходолом. Відверто кажучи, я не знаю, чи росіяни це планують. Очевидно, що ми не маємо доступу до їхніх стратегічних документів. Чи ви думаєте, що росіяни не відступлять Крим? Так, вони триматимуться за нього стільки, скільки зможуть. Я вважаю, єдиною можливістю вирішення проблеми Криму – це якщо у Кремлі буде уряд, який буде готовий до переговорів з урядом у Києві. Це єдиний шлях вирішення. Чи припускаєте ви, що росіяни хочуть позбутися взагалі населення в Криму і перетворити Крим на військову базу? Я не знаю, який там настрій. Нам важко отримувати інформацію з Криму. Але ми розуміємо, що етнічні росіяни визнають російську присутність. Я не думаю, що в російського уряду зараз є причини для турбот. Але якщо економічна ситуація погіршиться, вони можуть мати в Криму проблему. Я не думаю, що теперішній російський уряд буде міняти політику щодо Криму. Але знову ж таки, це не дешево. Отже, мене хвилює вразливість України в тій південній частині. І, можливо, останнє запитання, таке велике, глобальне запитання. Що Україні треба робити з окупованими територіями? Який, ви вважаєте, повинен бути план? Яким чином, легальними способами здійснити деокупацію тих територій? Ми з помічницею держсекретаря Нуланд говорили нашим колегам про важливість їхати на Схід. Пояснювати людям, що уряд робить, підтримувати такі міста, як Слов'янськ, які були під контролем сепаратистів. Людям треба пояснювати дії уряду і надавати кращі послуги. Забезпечення Донбасу, а саме окуповані території – це питання окреме. Його треба розглядати як можливість привернути на свій бік населення, щоб його не контролювали сепаратисти. Але ті території на Сході, які контролюються українським урядом, повинні отримати особливу увагу. Тож, що Україна, можливо, повинна забути про Донбас і Крим, чи воювати за них? Я не думаю, що відповідь можна отримати воюючи. Україні треба зміцнюватися і показати росіянам, що якщо вони почнуть воювати, то Україна дасть відсіч і буде мати чим дати відсіч. Саме тому економічні реформи в Україні такі важливі, також антикорупційні реформи. Тому що вам потрібна західна підтримка, щоб український уряд мав гроші і можливості підтримувати зміцнення Збройних сил, одночасно проводячи реформи, розбудовуючи демократію і вільний ринок. Я не думаю, що військовою силою проблема буде вирішена. Міцна армія, боєздатна армія потрібна безумовно. Тож, якою ви бачите Україну через 5 років? Я сподіваюся, що Україна подолає більше своїх труднощів на шляху до відкритого суспільства. Сподіваюся, що судочинство буде вільне і справедливе, яке притягатиме до відповідальності корупціонерів. Вже багато зроблено з поліцією на місцевому рівні. Потрібна зміна правил бізнесу в Україні. Я не певна щодо розкладу вступу в ЄС, але зміцнення взаємин з НАТО важливо. НАТО зазвичай рухається повільно. 5 років – це замало, щоб говорити про членство. Але позиції України можуть бути набагато міцнішими. Дякую дуже. Дякую за це інтерв'ю.